Кіно Київ Уікенд. тижневий дайджест кіноподій. За стійкою Микола Полосін. В моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ Уікенд. на Київ ЕФМ. Всі зі студії Києва Фем. Звати мене Микола Полосін. Це кіно Київ. Програма, в якій ми говоримо про кіно у різних жанрах. В нас йде радіотрансляція і Також я вітаю всіх. А, Телеглядачів Ютуб глядачів, хто буде долучатися до нас на нашому Ютуб-каналі «Київ.ФМ». Uh, власне про кіно ми говоримо. Кіно це те мистецтво, яке може розвиватися. А міста, де люди можуть розвиватися, це кінотеатри. і саме цього uh, 2021 тисячі дай Боже щасливого року, кінотеатр жовтень святкує свої 90 років. Сьогодні в нас в студії його піар-менеджерка Аль Альбіна Шнепко. Добрий вечір вам. Добрий вечір. А власне, в нас не так багато часу, але дуже хочеться, хоча б основні моменти по а, цій такі досить довгій історії вашого кіноцентру. Не побоюсь цього слова, візитівки столиці хочеться дізнатися. Давайте почнемо із а, перших кроків, так з чого все починалося у далекому. Це в нас який? 1931-й. Так, якщо Давайте. точніше, да -да. то 29 січня 1931 року відбувся перший кіносеанс у новозбудованому кінотеатрі Жовтень. Відкрились прем'єрним фільмом стала стрічка «Гегемон» Миколи Шпиковського київської кінофабрики, що потім стала кіностудією імені Олександра Довженка. Наступного дня про це заявили голосно в пресі, і кінотеатр почав працювати. Ну і власне Гігімон, це один із залів, який зараз є в кінотеатрі жовтень. Так, так. І він найбільший. Найбільший. Так, чотириста на 414 місць, найбільший, нафф найвпізнаваніший, який є візитівкою кінотеатру жовтень. Окей, а я знаю, що назви кінотеатру з 31-го року до сьогодні кілька разів змінювались. Так, як «Жовтий» називався у минулі десятиліття. Я думаю, в 30 тридцяти роки кінотеатри називали по номерам: перше, друге, третє держкіно. Ми було дев'ятим держкіно, але наша унікальність полягала в тому, що ми були. Хоч і дев'ятим, але насправді першим кінотеатром, який відкрився в, в новозбудованій будівлі, в якого було цільове призначення саме кінотеатр окремою будівлею. Потім було в, в, під час фашистської окупації кінотеатр змінив назву на Глорія. Але коли у нас в 1943 році Київ був звільнений, повернули назву жовтень. Декілька разів намагались перейменувати на октябрь, але російська версія жовтня так і не прижилася. На щастя. Пані Альбіна, я розумію, що ви не архіваріус, да не архіватор, але ви, в принципі, знаєте свій кінотеатр добре. І от що дивились у перші роки, можливо, кілька років після відкриття? Який жанр був популярний, що бачили люди? Так? Е, ну, так як кінотеатр будувався для того, щоб виховувати е, ідеологічні е, ід, ідейні там якісь думки у. Соціалістичних радянських громадян. Так. Так, такі були фільми, які саме ідеологію розвивали. Ну, а один з перших там, фільмів, можемо згадати, що там показували один з перших фільмів після відкриття, там по назві, можливо, або по жанру. Це ідеологія. Там... Ідеологія ага. так. Ну, на, на жаль, зараз не згадаю назви, але ідеологічні фільми про е, те, як круто вступати в колгоспи, як е, под, розвиток радянської ідеології, е, про робітничі саме, е, спеціальності, про роботу на заводах. Е, Цікаво, от цікаво, і а ти тим не менш, знаєте, вже 90 років кінотеатр є. Він розвивається. Він є майданчиком, потужним майданчиком кіноподів, фестивалів, спецпоказів. Я іґ, як і як журналіст, також відвідую частенько жовтень. Багато кіноподі кіноподій, подій історичних бачив кінотеатр, так, це і війна, так, і вже 90-ті, і потім у 2014-му була неприємна така так. трагедія, так, можна сказати, е, вашого центру. Так, був нищівний підпал кінотеатру жовтня. Але в 2000 ми відбудувались, нам допомогла громадськість, громадські діячі, наші. Шанувальники, містяни об'єдналися і допомогли відбудувати жовтень. Також нам допомогла місцева влада, в які виділили кошти на відбудову, збирали кошти глядачі. Ми продавали меценатське крісло. Такий проект тоді зародився. На відбудову жовтня ми продавали іменні крісла. І ці кошти йшли на відбудову кінотеатру жовтень. І в 2015 році ми змогли відкритися і запросили уже глядачів в оновлений, красивий, переобладнаний, вдосконалений, красивий кінотеатр жовтень. Слухайте, ну а от за ці 90 років, як ви думаєте, пані Альбіна, чому все ж таки, от навколо жовтня, відбувалось багато подій різних неприємних приємних відкриттів? Він зберіг себе своє призначення, за рахунок чого популярності не думає, можливо, саме його полюбив кіноглядач? Так, за рахунок, передусім, ми вважаємо, що за рахунок того, що історично складеної аудиторії роками кінотеатр жовтень приваблював сам. Інтелектуальну аудиторію. Дуже багато був період, коли ми намагались показувати мейджерське кіно, але зрозуміли, що це не наш формат. Глядачі перестали ходити. Потім з 2002 року і далі ми вже підбирали репертуар. І зрозуміли, що знайшли свою нішу на кіноринку, так. почали показувати артхаусне кіно, яке було цікаво саме київській інтелігенції інтелектуальному глядачу. Тобто артхаус це те, про що подумати. Да, не просто там прийти, отримати емоцію і піти і забути, а прийти. А... Подивитись, задуматись і, і щось... потім ще довго думати і, і прокручувати, і, і, можливо, ще приходити, подивитись то, що не зрозумів, або щось подивитись його ще раз. Можливо, ну це важливо, мені здається, так: знайти свою нішу, знайти по суті призначення у житті для кінотеатру, так? Так і вважаю, ми прекрасно справились з цією метою, і зараз в 2020 році. Як ніколи нам показало, показав ось цей карантинний такий рік, що наш репертуар навіть допоміг нам в цьому році. Якщо всі інші кінотеатри робили ставку на мейджерські фільми, на великі блокбастери, на голівудське кіно, то в цьому році саме ці студії переносили релізи реліз за релізом. І ось ця ніша, якою ми працювали, європейське кіно. Вона нам дуже допомогла і спрацювала нам на користь, тому що європейські студії не переносили свої релізи, і ми показували як і раніше, майже ми не змінили репертуар, тобто ми працювали своїм сталим репертуаром. І е, якщо в порівнянні е, інші кінотеатри на 67% втратили свого так. глядача, то так. у нас на 44%. і ми так, зараз так. вийшли і знову починаємо працювати і дивимося, що глядачі де е, е, скучився за е, кінотеатром, за продуктом тим, яким ми випускаємо, е, за якісним кіно. Доп по суті, за рахунок того, що ви не брали да мейнстрім, що там рахуються блокбастери, Голівуд і так далі. І ваша аудиторія звикла до артхаусного кіно, і у вас це кіно було його не переносили, да більше його частину. Тобто у вас було наповнення сеансів, і люди ходили, і таким чином ви змогли більш-менш втриматися, вірно. Так, так. А, ще власне... е так. Е я хочу сказати, mm -hmm. е що особливістю ще нашої е репертуарної політики є націленість е саме ще й така, е на українське кіно, на національне кіно. І е ми працювали, ми беремо в прокат майже всі українські фільми. І традиційно проводимо творчі зустрічі, обговорення, спеціальні покази. І глядач теж звик, що в кінотеатрі жовтень можна побачити якісне українське кіно, яке на щастя зараз почало з'являтися. Чим далі, тим більше. І глядач отримує задоволення від перегляду. І у нас, до речі, найдовший прокат Атлантиди. Валентина Васяновича, який триває і зараз. Претендент на Оскар від України так, цього року І ми року. затамувавши подих, продовжуємо. тримає? Ще... Так, ми ось Вау. продовжили прокат. І с... від сьогодні, ще на тиждень, прокат триває. Приходьте, дивіться. А пані Альбіна, я пропоную вам вже Прийти до сучасного жовтня да сучасні реалії. так ми пам'ятаємо всі 20 рік. Я думаю, що всі кіноніші, які тільки можливо він зачепив. А трохи по 20-му і на 21-й вже переходимо. Сучасний жовтень у 2021 році. Що вже встигли за початок року, поки всі напевно святкували та їли салатики, Ви напевно трохи також працювали. І плани на найближчий місяць, можливо, на рік. Е, у нас вже є попередній репертуарний план е, українських фільмів е, на 2021 рік. Е, зараз в прокаті йде все буде Ок, комедійна стрічка, mm -hmm. Пік страху з Іваною Сахно. Це так. копродукція наша з е, США і Грузією. Потім е, найближчі стрічки українські, це м, ну, куди ж без, без комедії, це «Скажи, не весілля та нереальний капець. Е, Потім е, драма е, про Донбас від Наталії Ворожбіт, погані дороги. Uh -huh. е, ми чекаємо, продовжуємо нашу фестивальну діяльність і до нас е, повертаються і сподіваємося, що ми вдало проведемо, зустрінемо, відкриємо фестивальний сезон. Е, це вже навесні: фестиваль італійського кіно, е, міжнародний фестиваль документального кіно. Е, е, до фестиваль короткого метру, молодість? Всі ці фестивалі ми вже їх чекаємо, і ось наприкінці березня вже розпочнемо фестивальний сезон. Окей, okay. що такого із найближчого? Наприклад, на цей лютий що вже можна? Є якісь можливо спецпокази, там я не знаю, на весілля можливо, або а, фестивальні добірки до дня закоханих. Я думаю, ви також інколи підбираєте так. тематичні, скажімо, так, репертуар є у вас таке? Тематичні репертуари у жовтні там до. Дня незалежності, якісь патріотичні, так, до, до дня закоханих. Як у вас з цим з тематичними добірками? До речі? Ну, звичайно, намагаємось слідкувати за цим. І зазвичай у нас були на короткометражки про кохання. Угу. В цьому році зараз вийшла фестивальна добірка. Нова фестивальна добірка. Теж там різні жанри, фантастика і. Потім творчі зустрічі. Ми зараз в процесі перемовин. Так в 100% буде творча зустріч по поганим дорогам, скажене весілля. Це все зазвичай відбувається в перший прокатний вікенд від старту фільму. Угу. Пані Альбіно, а дивіться в нас, коли ми робимо анонс наших кіногостей, це і для радіослухачів, і для тих, хто дивиться нас на youtube каналі. Кажуть, що кожного тижня в нас буде кінопрофі, і ви можете в анонсі на нашій сторінці у Facebook ставити кінопрофі питання: хто це буде? Режисер, актор? Ми не знаємо, але ми плануємо. Тому в анонсі, який ви побачите на нашій сторінці у Facebook за день до. Ефіру, ви можете ставити питання. О, а вже автор найкращого питання або найкращих питань отримає від нас квиточки до кіно. Власне, наші підписники нам купу питань тут навалили. Давайте трохи давайте про... пробіжимося. В нас є ще кілька хвилин. А давайте почнемо. Питають: а чи можна замовити кінотеатр на день народження? Так пафосно. можна Кінотеатр і окремий зал, і наше кафе? Вся інформація, контактна інформація є у нас на сайті. Електронна пошта звертається. Так, будь ласка. Тобто можна відсвяткувати, можна. телеканал Київ Радіо Києва ФМ збирається. Так, можна. Ну напевно, не зараз, да? але як думаю, що дочекаємося карантинних обмеження, дочекаємо. але взагалі можна. А що о цікаве питання? Що найважче в роботі кінотеатру? Найважче найважче бути актуальним для всіх, для всіх е, вікових е, груп. Найважче бути сучасним. Е, думаю, що ми. Впорались з цим завданням, але ми дуже. Серйозно ставимось до вибору репертуару і до тим, щоб нашим глядачам було комфортно, не тільки було що подивитися, а й вони відчували себе комфортно в кінотеатрі. Ну а, чого варта тільки а, перемога на за ресурсом by locals Так, так. А, і навіть у 20-му році ваш кінотеатр був обраний а, єдиним в Україні артхаусним, який а, увійшов у цей путівник. Там так, ми і двічі входимо двічі, навіть бачите, так. то це значить, що значить для людей. Для а, мандрівників, для кіноглядачів і для тих людей, які просто ходять у кіно. Добре, яке ви любите кіно? Це до вас, я думаю, питання. Пані Альбіно, що ви дивитесь? На що ходите? Я дуже люблю артхаусне кіно, але от з українських фільмів мене вразило мої думки тихі останнім з останніх фільмів, які я закохана, я вже придивлялась його декілька разів. Також брама дуже подобається. Супер часто зірки приходять до на свої на свої фільми. Зірки е, у жовтні часто бувають е, регулярно, регулярно буває Регулярно. <свісно> нас... завжди <свісно> до виходу фільму. Ми у нас проходять спеціальні покази, де після них відбувається обговорення і спілкування з нашими глядачами. Тож бувають і головні актори, виконавці головних ролей, продюсери, режисери, оператори, сценаристи, де кожен ділиться з частинкою своєї роботи з глядачем. Ага, ну і буквально два останніх питання. Підкажіть це, я знаю, що таке широке питання, але якщо можна коротко, підкажіть, як кіно потрапляє в кінотеатр. Ой, це навіть не знаю. Дві хвилини не вистачить. Є кіноринок, так де е, студії представляють, де е, дистриб'ютори фільмів представляють е, ті про. Продукти, ті фільми, які вони беруть в роботу. Кінотеатри обирають і е, планують уже репертуар на наступний рік, два. Угу. Ну і останнє питання: яке кіно найпопулярніше в кінотеатрі жовтень? Е, ну, звичайно, те, яке залишає після смаг, яке заставляє думати, яке актуальне серед молоді? Е, навіть не можу сказати, яке як точ... один жанр. Скажу, що і артхаус, і драми, і українське кіно в нас завжди повні зали на національне кіно на українське кіно. Пані Альбіна, я дуже вам дякую. Я ще раз вітаю ваш кінотеатр жовтені з 90-річчям. Така потужна соліна дата. Да, да. дякую, що сьогодні завітали в студію а, кіно Київ. А, друзі, звати мене Микола Полосін. Це кіно Київ на радіо Києва І Також youtube трансляція триває. Щотижня в нас будуть кінопрофі. Слідкуйте за анонсами на наших сторінках у Facebook, Instagram. Ну і дивіться кіно так, пані Альбіна? бо так, воно проходите в жовтень. Варт. І проходьте в жовтень. Дивіться, що там цікавого неймовірного та вражаючого. Дякую вам, кінокиї. Кен тижневий дайджест кіноподій за стійкою Микола Полосін в моєму кінобарі для вас все найсмачніше. Новини зі світу кіно, інтерв'ю з кінопрофі та саундтреки до культових фільмів. Кіно Київ. на Київ ЕФЕМ.